Як ви уявляєте смерть Путіна? Як ви думаєте, на що це може вплинути? Чудовий вопрос. Ну, по-перше, я не знаю, дивились чи ні, є таке чудове кіно «Смерть Сталіна». Так от, щось у цьому плані. Там одинокий, обісраний, лежачий десь за кутку у своєму кабінеті. І так його знаходять. І... Так, це один з варіантів. Ну, насправді, якщо подумати, можна багато нагенерити. А на що це повлияє? Ну, я не знаю. Взагалі-то там навряд чи це щось докорінно змінить. Тому що я так вважаю, що там 146 мільйонів путінів. І тому там нам треба не розраховувати на його смерть, а... Ну, ви розумієте. Вибудовувати свою перемогу. Якось так. Як я уявляю смерть Путіна, мабуть, в моїй яві він помирає в муках. І якнайскоріше, звісно. Але я зараз собі не можу уявити, що це відбудеться ось скоро, вже пройшов рік війни. Більше навіть, вже більше року пройшло. І цього не трапилось. Хоч всі говорили, що в нього там тисяча хвороб і все так погано, що ось-ось він помре. Але можливо, що я думаю, що він не помре своєю смертю, можливо, його хтось вб'є. От, а що це змінить? Якщо чесно, я не вірю в те, що смерть Путіна щось змінить в Росії, на Росії. От. І... Вони просто знайдуть собі іншу людину, який цей народ знайде собі іншу людину, якою буде поклонятись. І все. Так, я уявляю, що Путін, він, звичайно, помре, бо він не молода людина. Всі помирають. Ось, і насправді всім варто задумуватися про смерть і робити правильний вибір, куди вони хочуть попасти. Я здогадуюсь, куди попаде Путін насправді. Ось, як це вплине на мировий порядок? Ну, мені здається, що весь світ, він відгрішний, і він насправді, смерть Путіна глобально ні на що не вплине, тому що світ, він є грішним. Ось, тому мені здається, є дуже багато путіних, тому треба старатися якось міняти цей світ. Ось, це моя думка. Ну, як я уявляю смерть Путіна? Не дуже це коректно, якщо казати так інтелігентною мовою, але оце така велика яма, він там сидить в цій ямі, стоїть коло ями лопата і куча дерьма. І кожен іде і кидає цю лопатою дерьма на нього. І він так повільно, але щоб це було дуже довго, він тоне у цьому дерьмі і задихається, бо він сам є дерьмо. Отак. Ви думаєте, на що це може вплинути його смерть? Це буде однозначно розвал останньої імперії в світі. Російська імперія розвалиться, бо які вони брати, вони між собою, як собаки лаються, навіть собаки краще, ніж вони. Розваляться, бо які там брати, як у тим, вони всі тримаються на силі, на страху, на тому, що їх пригнищують усіх, вони недаремно на всіх, і ми, у них була Малоросія, і для них вони менші брати. Розвалиться ця остання імперія, залишиться якась та кубка. Вони ж навіть не слав'яни. Це більш якісь такі дикі племени. І от вони залишаться, невеличка така держава, щось вони будуть гавкають. Оцей гонор у них залишиться, я це впевнений. Залишиться, але нічого вони вже зробити не зможуть. Їх будуть презирливо до них ставитись в усьому світі. Отака моя думка. Добре. Прошу. If you like this video, you can subscribe my channel, put like under this video, and if you want to support me, please subscribe my Patreon. Я так думаю, що, можливо, це добре вплине на Китай в якомусь сенсі, тому що Путін такий поганий приклад для держав з диктатурою. І я не розумію, чому деякі диктатури, вони все одно продовжують оцей шлях для такого розвитку, ну, коли все контролюється, хоча вже дуже багато прикладів, що економіка вона і суспільство більше розвивається, коли ти його
не контролюєш і не, якби не ставиш рамки якісь, да, особливо такі тиранічні. Ось. От, ну, я думаю, що має точно добре вплинути. Отак. Це все. А як саму смерть ви уявляєте? Я не знаю. Є варіант. Я думаю, тут три варіанти. У мене три. Перший такий в межах закону, що він помирає вже після Гааги десь в тюрмі. Другий – це, я не знаю, я думаю, що в страшних муках у себе десь, чи його вбивають, його як це, близькі люди, так, його, саме його, якби, близькі люди, а, Боже, який був третій варіант? А третій варіант, мабуть, що це такий, ну, можливо, що він просто помирає сам ще до того, як все закінчується, от. Я не скажу, який я хочу. Мені будь-як би він, будь-яка це буде смерть, але аби він помер. І якнайшвидше. Якнайшвидше, так. Ну, аби найшвидше. То,